В Українському домі «Перемога» відкрили мистецьку резиденцію «Додому на Різдво». Тут організували виставку, співають колядки та проводять майстер-класи. На одній з локацій готують кутю. Це робить господиня Ольга Чайка. Каже, готує кутю за рецептом своєї бабусі. Кухню навчила нас бабусі. Кожну господиню в Україні вчать бабусі. Робимо солодку із медом. Це галицька кутя, пшеничка, яра. Ольга Чайка каже, галицьку кутю готує понад 15 років. Ділиться головний секрет її куті під час приготування співати колядки. А ми колядуєм, з Різдвом вас вінчуєм, щастя й долі всій родині, перемоги Україні. Допомагає готувати кутю переселенка із Маріуполя Світлана Єрмакова. Кутя дуже добра, смачна. Куштує кутю 10-річний Арсен Волков. Я вже дуже би хотів би початок Різдва і спробувати цю кутю на святвечір. З мене завжди кутю готує моя бабуся. На цій локації поетеса Ганна Гайворонська робить різдвяного павука із соломи. Я зараз майструю павучка. У нас на Луганщині таких не роблять. Мені дуже цікаво, як воно робиться із соломинки. Мені ще дуже цікаво було, як робляться дідуха. Дідух мене взагалі захоплює тут, в Тернополі. Такі дивовижні. Майстриня Оксана Голик показує, як в'язати українську хустку. Це є святковий метод, тут в основному хустки найбільше користувалися вже одружені жінки і такими методами пов'язувалися у свята. Хустку майстриня зав'язувала тернополянці Наталії Ротман. Я вдягнула зараз цю хустку, зовсім інші відчуття, що я перед цим носила шапку. Мені здається, що не хочеться навіть її скидати, цю хустку, а так би і пішла додому. Таку мистецьку резиденцію в Тернополі роблять вдруге, каже організаторка Світлана Козелко. Кожна мама, кожна сім'я чекає своїх дітей, не дивлячись, чи вони за кордоном, чи вони відряджені, чи так, як сьогодні наші хлопці на фронті. Але ми всіх чекаємо на Різдво додому. За словами Світлани Козелко, вхід на резиденцію «Додому на Різдво» безкоштовний. Працюватиме вона до 15 січня. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль.